І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. 850 дітей вакцинували в Тернополі за останній тиждень. Це на 600 дітей більше, ніж попереднього, повідомив медичний директор із поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. З 1 вересня дітей без вакцинації не будуть допускати до навчальних закладів Тернополя, оскільки з початку року в області на кір захворіли 3600 осіб. З них 65% – це діти. Для порівняння, минулого року за цей же час захворіли 2700 людей, повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк. Яка ситуація із вакцинацією в Тернополі, дізнавалася Світлана Лазорик. Це Тернопільська міська дитяча поліклініка на вулиці Гоголя. Тут від 8 до 20 години вакцинують дітей. За день роблять близько 130 доз, каже медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. Якщо в кінець липня, початок серпня до нас на 6 педіатричних філіалах зверталися в середньому 180-200 батьків для проведення профілактичних щеплень і, як правило, планових, то на сьогоднішній день за останніх 5-7 днів кількість дітей значно збільшилася і становить приблизно десь 850-900 дітей на поліклініку. Це приблизно по 120-130 чоловік на кожному педіатричному філіалі. Це відрадно, ми готові прийняти. Вакцини на сьогоднішній день є в достатній кількості. Тернополянка Ольга Жаровська, мама двох дітей, привела на щеплення старшого сина Святослава. Йому сьогодні роблять трьохкомпонентну вакцину від кору, краснухи і паротиту. Старшому сину 8 років. Я його щеплю, тому що вважаю необхідною. Меншому 4 рочки з половиною, він має тільки дві вакцини і все. Ще не вакциную, протипоказ маємо. Багатодітна мама Ольга Пилипів також вакцинує своїх дітей. Я мама 5 дітей, в мене всі діти вакциновані, я вважаю, що вакцинація потрібна. Я теж йшла, наслухалася багато різних за і проти, теж переживала, і була і температура в дітей моїх, і були якісь такі трошки, скажімо, висипка, але нічого, все нормально. Медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма каже, що 15 травня цього року регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при облдержадміністрації вирішила з 1 вересня не допускати до навчання дітей, які не вакциновані проти інфекційних захворювань. Саме хто буде не пускати в школах в школу, чи медики, чи вчителі, там не написано, але медики будуть обов'язково провіряти на місцях, прийшли діти з щепленнями чи без, і доповідати директору школи. І тоді дирекція школи буде приймати відповідне рішення. Тернополянка Юля Петрик, мама двох дітей, проти вакцинації. Нам вивертають руки. По великому рахунку, ми в безвиході, тому що вдома навчатися – це не дуже варіант, це незручно. Ми розуміємо, що діти повинні відвідувати навчальні заклади. Тому ми змушені або платити великі гроші, і це в цьому також є бізнес, або великі гроші оплачувати за приватні якісь заклади, які вакцинують, ну або все ж таки погоджуватися, мабуть, все-таки доведеться вакцинувати. У нас просто вибору немає. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Звернень батьків щодо індивідуального навчання невакцинованих дітей поки що не надходило, повідомила начальник управління освіти Тернопільської міськради Ольга Похиляк. За півроку на Тернопільщині проти кору вакцинувалися 6892 дитини із 11 тисяч дітей віком 6 років. Також щеплення в області зробили 4373 дітям віком до року із 8505 таких дітей. За липень вакцинували на 10% більше дітей, ніж у червні, повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк.
Вчора о 23:11 бригаду медиків викликали на місце ДТП біля села Кам'янки на Підволочиському шосе. Там зіткнулися фура та гужовий транспорт. Один із двох людей, який був у гужовому транспорті, 40-річний чоловік, загинув на місці. Інший, 24-річний студент, отримав черепно-мозкову травму, струс головного мозку, закриту травму правого колінно-ступеневого суглобу. Його доставили у Підволочиську районну лікарню, про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, ще одне ДТП вчора ввечері трапилося о 20:49. У Гусятинському районі у селі Городниця під час аварії там травмувалися два чоловіки віком 29 і 32 роки. В одного із них закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. У другого чоловіка – закритий перелом правого надколінника. Їх доставили у Гусятинську районну лікарню, каже Стефанія Душак. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя, а саме з 9 до 13 години за адресами вулиця Братів Бойчуків 3-5 та на вулиці Київська 16. З 9 до 12.30 за адресами вулиця Ярослава Стецька, вулиця Стрімкана, вулиця Острозького, 47, Шпитальна, 9А та будинки від 20 до 31. І також з 13 до 14.30 за адресами вулиця Камінь та вулиця Михайла Грушевського, 2. Про це повідомила керівник прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск дивіться о 13:30.